11 февраля на рассвете стремительно, как порыв ветра, ворвались со стороны села Гришино в Красноармейск гвардейцы-кантемировцы. Красивые, молодые, здоровые русские парни в белых полушубках и танкошлемах принесли свободу красноармейчанам. Телеміст між красноармійчанами та кантемирівцями відбувся у навчально-виховному комплексі. На заході були присутні історики, краєзнавці, ветерани, освітяни та учні. Вони згадали історію визволення своїх населених пунктів від німецько-фашистських загарбників. По селу Кантемировка – це перший населений пункт, освобождений танковою дивізією. Вона отримала названня Кантемировської. Участвував в тому освобожденні Василь Іванович Банков, который впоследствии, в феврале 1943 года, участвовал в освобождении города Красноармейска. 14-ю бригадою 4-го гвардійського Кантемирівського танкового корпусу Південно-Західного фронту командував гвардії підполковник Василь Шибанков. На його честь у Красноармійську названі центральна площа міста та вулиця. Пам'яті Василя Івановича присвячений щорічний міжнародний меморіал з настільного тенісу. І сьогодні молоде покоління вдячне загиблим героям-визволителям за мирне небо над головою. Свою благодарность мы стараемся выразить тем людям, которые еще живы, находятся с нами. Мы проведуем их, поздравляем с праздниками, ухаживаем за могилами воинов-освободителей. Під час проведення телемосту завдяки спільній історії наші красноармійчани та жителі селища Кантемирівка стали ближчими. Політики ищуть причини, як роз'єднати народи, а народ – наоборот, ищет причину, как объединить, потому что у нас общая история, и разъединить нас просто невозможно. Майже 67 років минуло з того часу, як закінчилась Велика Вітчизняна війна. Свідків цієї події з кожним роком стає все менше. Але сьогодні ми впевнились, люди завжди будуть пам'ятати своїх героїв та історію рідного краю.